У Дніпрі затримали подружню пару фальшивомонетників. Із весни 2016 року ділки поставили на потік виготовлення та розповсюдження підробних 500-гривневих купюр. За оцінками фахівців, через злочинні дії спритників в обіг потрапили щонайменше кілька тисяч липових купюр. До кінця слідства кримінальний дует, якому загрожує до 7 років тюрми, перебуватиме під домашнім арештом. Кількість вилученого краму під час обшуків вражає. Підробні купюри номіналом 500 гривень, комп'ютерну техніку, кошти, майно, придбані за підробні гроші. Крім того, вилучено 18,5 тисяч доларів США та 1,5 тисячі євро.